Облаштувати пандус та зробити життя більш зручнішим для людей з інвалідністю. У Сумах майже 15 років працює програма по будівництву пандусів у багатоквартирних будинках. За статистикою, у місті проживає майже 700 людей з інвалідністю. І у більшості з них немає можливості вирватися з полону чотирьох стін. Куди звертатися, аби мати змогу хоча б подихати свіжим повітрям? Дивіться далі. Вік більшості житлового фонду міста складає понад кілька десятків років. Ці будинки вже давно потребують капітального ремонту, заміни ліфтів та благоустрою території поруч, зокрема і будівництва пандусів. Старі будинки від початку не були пристосовані під потреби людей з інвалідністю. Останні роками не можуть вийти з будинку без сторонньої допомоги, бо на заваді весь час стають високі сходи. Міські чиновники вже кілька років поспіль опікуються цим питанням. Ми облаштовуємо вхідну групу, ми облаштовуємо сам пандус, металеву його частину. Ми облаштовуємо також, робимо двері, і ми облаштовуємо доріжку для того, щоб можна було виїхати на вулицю на відповідну територію. Для того, аби вам встановили пандус, необхідно подати звернення до міської ради. На сьогоднішній день у нас тільки 13 звернень від осіб з інвалідністю, а взагалі в минулому році було побудовано 7 пандусів, 4 за рахунок міського бюджету, а 3 за рахунок обслуговуючих організацій. На кожне з таких звернень міська влада намагається реагувати та виділяти кошти. Один такий пандус обходиться міському бюджету від 110 до 200 тисяч гривень. Вартість коливається в залежності від висоти цокольного поверху та робіт, які потрібно зробити усередині самої будівлі. Проте трапляються випадки, коли із технічних причин не вдається облаштувати пандус. По десь 4 об'єктам у нас є заключені і пожежні частини і проєктувальників про технічну неможливість зробити пандуси в будинках, тому що всередині будинку ще є ступенечки, які не дозволяють зробити доступ інваліду до його приміщення. Наразі працюють над облаштуванням пандусу у будинку 1/1 по вулиці Харківській. Тут будівництво розпочали 20 червня. Вже встановили металеву конструкцію, ще планують зробити доріжку, яка буде з'єднувати тротуар та пандус. Загалом цього року планують побудувати 6 таких пандусів. По 3 роботи обіцяють завершити до кінця липня, початку серпня. Тетяна Корнієнко, Юрій Гребенюк, новини СТС.